Балет «На воді» у Харкові презентували незвичайну постановку Лебединого озера з озером. На сцені встановили басейн на майже 200 квадратних метрів. Воду підігрівають, аби артисти не мерзли. Балет «На воді» на харківській сцені поставив хореограф із Франції. На таку незвичайну постановку його надихнула назва балету. Готували виставу 2 місяці. Постановники кажуть, через технічні складнощі на такий балет досі не наважився жоден театр у Європі. Після Харкова постановку продемонструють бельгійським глядачам.